Тож, ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Іван Міглазов. І наші гості – кандидат політичних наук Ігор Петренко та політолог Андрій Миселюк. Вітаю. Цієї години говоримо про таке. Не продавайте українську землю. Під парламентом знову мітингували аграрії. Слуги народу гарантують – продаватимуть землю іноземцям після референдуму. МВФ повертається в Україну. Сьогодні тема дня – продаж української землі. Ми вирішили провести власне опитування на сторінці Фейсбук телеканалу «Київська Русь». Я пропоную усім нашим глядачам долучитись до голосування та висловити особисту думку щодо того, чи вже дійсно час скасувати мораторій на продаж землі. Про результати голосування розповім у кінці цієї години. Тож, Ігор Петренко, будь ласка, скажіть, сьогодні ми побачили вже разом з вами мітинги біля Верховної Ради і прийнятий в першому читанні законопроект про відкриття ринку землі. Ваше враження? Ну, насправді, це була така червона лінія. Ми вже бачили сьогодні досить жорсткі заяви відповідних політичних сил. Зокрема, Юлія Володимирівна Тимошенко нарешті визначилася, в якій постаті вона буде в парламенті. Зокрема, сказала, що переходить в опозицію, зокрема, через відповідне земельне питання. Насправді, ця історія, вона дійсно може мати досить серйозні наслідки політичного характеру, оскільки ми бачили, що не було консолідованості ні в монобільшості. Вони дали 227 голосів плюс ще 13, здається, позафракційних відповідно проголосували, а сама фракція 254. Тобто була значна кількість людей, які або які були відсутні, або відповідно, які утрималися. Треба розуміти, що цей законопроект дійсно дуже сирий. Ну, крім того, що у нас є дуже багато політичних конотацій навколо питання обігу земель сільськогосподарського призначення, або ринок землі, як його називають, але є абсолютно конкретні реальні речі, якщо вже ми вирішили все ж таки йти тим шляхом, щоб знімати відповідну мораторію, який необхідно було б зробити. І, про великий жаль, цей законопроект, він таких не містить. І, фактично, 4 місяці з тих пір, коли почали вже предметно говорити, вносити один законопроект, другий, там, третій і так далі, їх загалом 10, відповідно, було не прийшли до того, щоб, по-перше, провести широку політичну дискусію з залученням всіх стейкхолдерів, тобто тих людей, які це зачіпає. В першу чергу це стосується, безумовно, і малого та середнього бізнесу, тобто малого та середнього, відповідно, фермера, які основну масу людей складають, які безпосередньо входять на протести. Ні зняття політичних питань з іншими політиками, які висловлюють, відповідно, свою думку, ні нормального вивчення досвіду, насправді, інших країн, ну, але все це якраз проблема дискусії і браку комунікації, оскільки всі кажуть, зупиняється дискусія на тому, що та от в більшості європейських країн існує ринок землі. Так, шановні, ну є ж дуже багато вже прикладів, коли країни, які відкривали, обпеклися на цьому. Їх досвід треба врахувати, зокрема, це питання жорсткого регулювання цього процесу. Є країни, які одразу також, відповідно, вводячи його, робили певний час з жорстким регулювання, в тому числі і питання, звичайно, продажу відповідно іноземці. Той законопроект, який проголосували, він фактично передбачає таку можливість, ну там начебто сказано до 2024-го типу ні, потім Арахамі каже, ми обов'язково проведемо референдум, але закону про референдум поки що немає, і після цього, тільки як буде рішення, ми, значить, зможемо говорити про те, що будуть іноземці купувати, якщо ні, я прям там складу мандати. Це можливо обман. Ну, ви розумієте, що по-правильному, як це висувалася вимога або прохання і вимога багатьма політичними силами, це зняти цей законопроект, його доопрацювати відповідно фахово з врахуванням всіх тих небезпек, які він несе. Не думаю, що предметно по цим речам ми ще будемо говорити, але в загальному, так, якщо політична ситуація, провести широкі відповідні дискусії з дійсно визначенням самої моделлю. Тому що поки що це не модель, це лише намагання безпосередньо слугою народу запустити цей ринок, а типу далі побачимо, далі будемо регулювати, далі будемо на граблі наступати. Хоча ці граблі, вони відомі з прикладу, відповідно, інших країн, і прибалтійських, і там Польщі, і інших, відповідно, країн. Є
ніж країни, в яких це призвело до досить складних, насправді, ситуацій, які ми могли би уникнути. Але цієї дискусії немає. Чи буде вона якісна до другого читання, ну, я теж далеко не впевнений. Тобто ви маєте на увазі, що зараз ніхто взагалі не знає, ну, що зараз передбачає цей законопроект? Ні, ну, тобто ми обговорення, знаємо. Обговорення, я маю на увазі, що обговорення детальніше, його не сталося. Ну, звичайно, ну, його не сталося. Альтернативні законопроекти вже зараз не можна буде подавати, та, лише вносити відповідні зміни в цей вже законопроект. Але цих питань надзвичайно велика кількість. Це починаючи з самої інвертаризації земель відповідного кадастру, які не створення. Це питання і загалом самої економічної ситуації. Це питання того, звідки ці от малі та середні фермери гроші будуть брати для того, щоб його купувати. Це питання загалом мети. От, на жаль, складається враження, і це про це, в принципі, говорить Слава Народу, що мета – це відкрити і наповнювати відповідно бюджет. А інше питання – а і ефективність використання землі. Чому, наприклад, в тій же самі, ну, Голландія, наприклад, не в тій же самі, та в Голландії, у них заробіток з одного гектару складає там 40 тисяч євро, 49 тисяч євро, а в Україні, наприклад, 600 доларів. Пане, це ж питання також економіки, ну, і так, ну, багато насправді речей. Так. Сьогодні тема дня – продаж української землі. Пропоную загадати, як «Слуги народу» зробили перший крок до продажу української землі. З самого ранку у сесійній залі ажіотаж. «Слуги народу» готуються продавати землю. Тож, про всяк випадок тримають оборону парламентської трибуни. Україна остаточно поховає комунізм! Ми нарешті зведемо рахунки з цим маньяком Леніним і з людожером Сталіним, які зробили все, щоб позбавити український народ головного багатства землі. Ми повернемо українцям землю раз і назавжди. В перерві трибуну захопили супротивники продажу українських чорноземів. Депутати «Батьківщини» та опозиційної платформи «За життя» вимагають не ставити на голосування земельні законопроекти та не поспішати із скасуванням мораторію. Він передбачає дуже важливі речі. Він передбачає, по-перше, продаж землі. По-друге, ви знаєте, він виписаний так, що він передбачає продаж землі іноземцям. Це треба чесно сказати. І коли в першому читанні ви будете голосувати, знайте, що ви голосуєте в тому числі за продаж землі іноземцям. Третє, там також передбачено в одні руки видача, роздача землі по 210 тисяч гектарів. Це три території міста Київ. Так, він зможе продати свої паї, але купити він його не зможе. Чому? Не передбачено кадастр прозорої землі. Друге, там немає насправді навіть вилучена така позиція, як якість землі. І йде уравніловка плодючих чорноземів Черкащини, Полтавщини і більш складних для обробки земель Херсонщини. Там не передбачено захист землі для того, щоб люди, які її обробляють, могли вкладати в її якість цієї землі. Там не передбачено створення земельного банку. Для українців земля – це святе. Неможливо під ковдрою в закритому режимі відпрацьовувати законопроект, який стосується і є чутливим для мільйонів громадян. Сама форма відпраці цього законопроекту є жахливою, ганебною і брутальною. Я закликаю вас, схаменіться, не робіть цього, тому що з сьогоднішнього дня починається ваше падіння. Презентувати урядовий земельний законопроект про скасування мораторію на продаж земель сільгосппризначення під купол прийшов міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. До трибуни пробився через стіну депутатів опозиції. Під крики «Ганьба!» урядовець таки зміг донести головний свій меседж. Люди мають бути власниками, а не кріпаками на своїй землі. Тому ми маємо громадянам надати можливість розпоряджатися своєю землею. Дати людям, які живуть в землі, володіти цією землею. Це дати можливість українському народу реалізуватися. Дати гідність кожному з нас.
Земля – це ДНК нашого народу. І у цьому ДНК буде, має бути прошите священне право власності українця на свою землю. Як це було раніше? Виступали депутати лише з місця. Оборону трибуни тримала опозиційна платформа «За життя». Через запеклі змагання за землю спікер парламенту Дмитро Разумков двічі продовжував час ранкового засідання. Зрештою, після 5 годин сперечань закон було прийнято у першому читанні. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, реєстраційний номер 2178-10, який був рекомендований комітетом. Прошу підтримати та проголосувати. За. Рішення прийнято. Тепер до другого читання у законопроект мають внести ряд поправок. Зокрема, гарантувати референдум щодо відкриття ринку землі для іноземців. Діна Бернацька, телеканал «Київська Русь». Сьогодні аграрії другий день мітингували під парламентом. Вимоги старі. Не знімати мораторій на продаж землі. Роман Барашев, докладніше. В урядовому кварталі трактори. Під радою натовп – труна з неживою худобою. Знову майорять прапори Української аграрної ради, Нацкорпусу та Свободи. Цей тиск, він все-таки дається в знаки. Тиск вулиці, те, що зараз відбувається блокування трибуни, і це правильно, що воно відбувається блокування. Тобто треба всіма можливими методами не дозволити їм проголосувати. Навіть якщо вони зараз проголосують, хоча треба буде боротися далі, щоб не дозволити їм далі остаточно ухвалити цей закон. Ленін би і Маркс би встав би і поставив би цим депутатам до неба пам'ятники, тому що навіть вони, ці кати людства, не удосужилась, не додумалися до того, щоб сконцентрувати такі величезні площі в одних руках – 210 тисяч гектарів. Протестували із запалом. Креативні активісти вдались до поезії. Ви закон о землі розіграли, але ми все ж зуміли зрозуміти, щоб нас, мається на увазі Україну, на землі не теряли, постарайтесь її не продати. Інсталяцію зі свинею в труні з православним хрестом оцінили далеко не всі. Ну, я не розумію цього. Для клоуна воно якраз до саме доречно буде. Активісти налаштовані і далі протестувати, анонсують рішучий бій із владою. Ну, ми готові, знаєте, навіть, мабуть, до радикальних вже дій. Тому що влада нас не чує. Ви подивіться, скільки сходиться людей кожен день, що робиться. А вони нас не бачать і не чують. Необхідно обов'язково збільшити присутність тут і просто бути тут постійно. Тобто, якщо ситуація розвиватиметься далі в такому незручному для нас напрямі, ми повинні переходити до тих дій, які повинні бути після цього. Блокування, протести і, якщо треба, навіть опір. На який опір ви готові? Я сподіваюся, що я зможу за потреби, якщо така необхідність виникне, навіть пожертвувати собою. Роман Барашев, Сергій Плотницький, телеканал «Київська Русь». Добрий вечір ще наші гості, наші експерти. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, ми тільки що в першому сюжеті побачили виступ депутата від політичної партії «Слуга народу», який з таким дуже емоційним виступив і сказав про те, що ми повернемо українцям землю, при цьому приймаючи закон, який навпаки цю землю намагаються продати українську. Ну, він, якщо дослідно, він сказав, що це ми... Така дуже цікава декомунізація. Ми помилки, да, те, що хотів Ленін, те, що хотів Людежер Сталін, а ми зараз їх намагання перекреслимо і селянам надамо землю. Тут питання дійсно дуже складне і комплексне, оскільки воно зачіпає фактично саму основу існування української держави і дуже багатьох людей, які тут живуть. І, в принципі, і це з точки зору, скажімо так, таких архетипічних важливості, а друге, це важливо і для діючої влади, оскільки вперше ця влада, яка завжди орієнтувалася на прийняття рішень, які, ну, на заяви, на прийняття рішень, які подобаються людям,
вона йде на крок, який більшість людей за різними, але всіма соціологічними опитуваннями не підтримують. Тобто відкриття ринку землі в тому вигляді, якому пропонує влада, більшість українців не підтримує. І зараз влада йде такий ненапопулярний крок. Але ми бачимо, що вони налаштовані досить рішуче. І хоча, скажімо так, ще декілька днів тому не було навіть 200 голосів за його підтримку, там в районі 190 було, лише змогли знайти 240 голосів і в першому читанні прийняти. А яким чином вони змогли знайти всі ці голоси? Ну, скоріш за все, були все-таки, оскільки для мажоритарників принципово, щоб вони отримували якісь субвенції, трансферти на їхні мажоритарні округи, то я думаю, що тут є природа того, що мажоритарники, тобто, які не сприйняли цього... Тобто вони отримали гроші якісь? Так, отримали гроші. Йдуть в нагороду за те, так, що вони проголосують саме за відкриття цього ринку. Отримали якісь, ну, щонайменше гарантії чи обіцянки того, що гроші на їхні округа будуть виділені. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, зараз ми побачили, що ось навколо цієї, ну, вже можна сказати, національної ідеї збереження української землі об'єдналися такі політичні сили, як, наприклад, партія «Свобода», політична платформа «За життя», «Європейська солідарність» Петра Олексійовича, «Батьківщина». Тобто такі дуже незворідні з різними політичними поглядами, але ж вони зараз об'єдналися всі заради однієї мети – збереження, скажімо так, української землі, території навіть. Ну, я б не казав, що вони об'єдналися. Для об'єднання потрібна координація. Тільки що ми побачили, навіть вони разом трибуну блокували. Те, що у них риторика іде подібна, це абсолютно означає, що вони об'єдналися. Для об'єднання це потрібна якась спільна заява, спільні акції. А так кожен проводить відповідну свою акцію. Ми не бачили поряд прихильників опозиційної платформи «За життя», «Свободи», «Нацкорпуси» і так далі. Це просто говорить про те, що, безумовно, є певні політичні мотиви, зручне питання для того, щоб його використовувати для своєї популяризації і так далі. Але з іншого боку, є абсолютно раціональні речі, про які говорять політики з різних таборів. От той же самий там Юрій Бойко. Ну, майже вони все одно, ну, однаково ці речі кажуть, розумієте, що політичне за життя, що таке ж саме свобода. Все правильно. Є питання в тому, що є величезна кількість абсолютно раціональних речей і загроз, які може нести той законопроект, який от сьогодні відповідно проголосували. От Юрій Бойко, він зазначає про те, що, наприклад, у нас 7 мільйонів людей, 42, які мають відповідну ПІ. Що робити іншим? Також питання полягає в тому, що держава Україна, поряд з тим, що вона запускає ринок землі, вона не дає і не говорить про державні програми підтримки малих, середніх фермерів, які пов'язують свій життєвий цикл з цією землею, які не працюють, і які, відповідно, створюють найбільшу кількість аграрного ВВП в Україні, з якого Україна, відповідно, отримує надходження у вигляді там валюти, відповідно, ну і наповнення, відповідно, бюджету. Також логічно про те, що говорять там представники інших політичних сил, про земельний банк, наприклад, да, про ті інституції, які повинні були б слідкувати за виконанням вимог, які повинні були б вписуватися до людей, які хочуть їх придбати. От, зокрема, в цьому законопроекті, наприклад, немає того, що людина, яка не хоче його придбати, повинна мати або освіту, або відповідно аграрну, да, або мати стаж роботи, яка повинна здійснюватися. Це є норма у Франції, це є норма там, в Швейцарії, в багатьох інших країнах, яка передбачена. Або, якщо це юридична тобто є особа... Тобто умови для придбання цієї землі. Безумовно, для юридичної особи. Це, наприклад, того, що вона повинна представити відповідній інституції державній програму, розширену програму використання цієї землі на якийсь певний період часу. Далі, екологічні зобов'язання. Якщо ми говоримо про виснаження ґрунтів, також повинно бути екологічне зобов'язання для певної... значить, відповідну установу, організації або фермера конкретного, або для юридичної особи, яка їх повинна забезпечувати. Заохочення також тих компаній, наприклад, або фермерів, які використовують оці от екологічні чисті або дружні до землі методи її там обробітку, удобрення і так далі. Тобто це низка ще моментів, які повинні були б бути в цьому законопроєкті. Тому дійсно
Політики, вони, кожен хоче грати на свою відповідну користь, але з іншого боку є абсолютно величезний перелік тих моментів, які б необхідно було врахувати і які зараз не враховані. А як буде позиція далі? Ну, ми ж пам'ятаємо, як аграрний комітет не на ту годину збирався, розглядали, рекомендували без цієї широкої дискусії. Якщо вони робили це на першому етапі, то як буде відповідно на другому етапі, коли буде вже підготовка цього законопроекту до другого читання? Такі ж методи будуть використовувати? Ну, тоді очевидно, що в нас якоїсь дискусії не буде і, на жаль, якісного покращення даного законопроекту теж може не відбутися. А може відбутися, ну, але динаміка поки що не на користь того, що дійсно може бути покращення. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що зараз можна очікувати від цих самих політичних сил? Ну, надалі. Дивіться. До, скажімо так, розглядання другого читання цього закону. Якщо підсумувати трохи, то вони насправді не об'єдналися, вони дійсно переслідують кожні свої політичні інтереси. І зараз дуже зручний момент для того, щоб спозиціонувати себе як противника такої ідеї, яку більшість населення України не сприймає, що, власне, зробила дуже досвідчений політичний тактик Юлія Тимошенко, коли вона на цій хвилі заявила, що вона переходить до опозиції. Ці представники опозиційної платформи «За життя», «Європейська солідарність» теж наголосили, що саме вони захищають українську землю. Тобто їхня мета насправді не захистити українську землю, їхня мета – отримати політичні дивіденди. Правильно, отримати політичні дивіденди і, скажімо так, набрати додаткові рейтингові бали. І оскільки вони не можуть зараз в силу таких конкретних політологічних законів прямо критикувати Зеленського, оскільки він все ж таки є носієм значного рівня довіри, то вони, звичайно, можуть критикувати ті ініціативи, які не сприймає більшість населення, і саме на хвилі цієї критики нарощувати свої рейтингові м'язи. Власне кажучи, це і відбулося зараз. От такі їхні інтереси. Звичайно, зараз вони зараз будуть це колесо надалі розкручувати дуже активно до другого голосування. Зараз є у нас телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка. Я що хотів насчет цього закону сказати. Тут два варіанти. Ілі то, що розказує опозиція, ілі другий варіант. Слуги народу вирішили провернути крупну, як кажуть, аферу. Если вам это удастся, то им народ даже памятник поставит. Ну, я так бы сильно не переживал бы, потому что я верю в свой народ и люблю его, так как цей народ живет в основном не так по закону, как по совести. Закон-то вышло, а по совести то, что создано руками людей, маешь право продавать. То, что не создано Божими руками, не маєш права. От і все. Зрозуміло. Згоден з вами. Згоден. Тобто зараз наш телеглядач сказав про те, що написано у нас в Конституції України, що земля – це надра, це багатство народу, не держави. І не може відомство там того самого Мілованова чи будь-якого міністерства займатися продажем української землі, яка насамперед належить всім. Більш того, я хочу нагадати, що кожна людина, кожен пересічний громадян України, він має право на, по Конституції має право на 2 га ОСГ, особливо сільського господарського призначення землі, 12 соток – це саме садівництво, і 25 соток – під забудову. Скажіть, будь ласка, наприклад, от ви, шановні гості, чи є у кожного у вас 2 га землі? Ні, немає. Під ОСГ? Теж немає. Теж, а 12 соток – під садівництво. Тобто ви писали заяву, ви отримали від держави безкоштовно ці землі? Ні. Знову ж ні. 12 соток у мене, до речі, є. 2 га немає під забудову. Написали заяву, вам дали? Так, тобто це треба прийти в районні там, як, земельні ресурси, раніше це було, пишеш заяву, вони дають, але ж дають, я вам скажу, що треба давати хабара або треба
мати якогось, знаєте, знайому людину, що показала, де є вільне місце, або люди об'єднувалися і, скажімо так, на шматочки по 12 соток, який великий там поле чи що, вони ділили між собою і робили такі, ну, колективні підприємства, ну, підсадівництво. Тому мені запропонували, і я отримав ці 12 соток. Я, до речі, до чого веду? Що насправді ви не отримали 2 га особливо сільського господарства. Я. Тобто ми не використали свої конституційні навіть повноваження, так, чи право. Право, конституційне право. І таких людей у нас мільйони. І зараз рішення приймають народні депутати, слуги народу, які кажуть, ми зараз... Якщо ви не отримали цю землю, вона, значить, державі належить, і ми її продамо. Або муніципальна земля, державна або муніципальна. Ну так, ну як так, але ж нам з вами з цього, ну, нескільки до цього. Тобто, що зараз робить пересічному громадянину, такому самому, як і ми з вами, який не отримав по закону, по конституції, скажімо так, не виконував своє право на отримання цих земельних ділянок? Ну, дивіться, там ще ж в цьому законі мова не йде про державні землі. Ще невідомо, як вони будуть здійснюватися. І, звичайно, що треба було прописати, що в першу чергу має надаватися право громадянам скористатися цим от правом, про яке ви говорите, а після того вже сам громадянин повинен безпосередньо її продавати. Тому ключове питання, я просто не хочу, знаєте, зводити, примітизувати дискусію, що там Боже творіння, що не Боже творіння. Тому зараз відповідаємо на земля. Ні, я ж кажу на запитання телеглядача. Я ж кажу про це, що справа в тому, що дійсно, в багатьох країнах обіг сільськогосподарської землі він існує, в тому числі і шляхом відповідно її продажу. Але мова йде про цивільний, мова йде про певні зобов'язання, мова йде про захист національного надбання, яке є безпосередньо земля. Тобто всі ці політичні сили, які ми сьогодні перераховували, жодна з них не виступає проти ринку землі. Всі вони виступають за ринок землі, але відповідно з певним переліком убезпечуючих речей, які повинні бути прийняті. Тому мова якраз і про це йде, що не треба зводити до того, що не можна, а я чи не потрібно. Мова треба про чіткі раціональні речі, про ті вимоги, які зобов'язані дотримувати. Звичайно, да. Тут же ж от низка речей, про які ми вже безпосередньо поговорили. Відомство Мілованова 35 моделей ринку землі вивчило. А не представили жодної. Той законопроект, який проголосували, це не модель. Це не модель, розумієте? Це внесення в низку нормативно-правових актів, законів, в низку законів змін, які от регулюють саме питання того, що дозволено тепер здійснювати продаж. Без відповідних зобов'язань для того, хто купує, без конкретних обмежень, без уникнення ризиків, коли іноземці на сьогоднішній день вже можуть придбати цю більш ніж на 100 сторінках були прописані ці закони по земельному ринку землі. У нас там, я навіть не знаю, там декілька сторінок, які, за які проголосували. Зараз ми ще маємо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, і ми чуємо ваше запитання. Скажіть, будь ласка, ви можете пояснити, яку землю ви збираєтесь продавати, чи держава продавати землю? Сільські чи землі запасу? Зрозуміло ваше запитання. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, відповідь. Ну, яку землю хоче зараз продати наша держава? У вас був сюжет, і там якраз спікер Разумков сказав, ставлю на голосування закон щодо внесення змін до деяких законодавчих актів щодо обігу землі сільськогосподарського призначення. Йдеться про обіг землі сільськогосподарського призначення. Та, яка зараз є в державі. Ну, звичайно, що вона є в державі. Та, яка зараз ще не розпайована, ну, скажімо так, не те, що не розпайована, а не роздана іншими, скажімо так, згадували, українцями. Що є державна земля, є муніципальна, то що йдеться саме про землю сільськогосподарського призначення. Тобто, яка має бути застосована. Тобто, насправді, ті паї, які зараз знаходяться у громадян, вони не є власністю. Тобто, якщо б вони були у власності, то вони б давно могли б її розпоряджатися на свій розсуд і продавати. Ну, дивіться, якщо... Ні, то зараз вона є в постійному користуванні, насправді. Так, вона є в постійному користуванні, а права продажу у них не було, оскільки не було. Тільки можна було передавати, якщо там, ну, по наслідству, по спадщині. Спадщину, так. Зрозуміло. Давайте ще приймемо один дзвінок. Добрий вечір. Здравствуйте.
Огромное спасибо за возможность. Но просто дать и вообще общаться с вами. Спасибо за вашу программу. Я из Никола. Тоже приятно. Вот наблюдаю сегодня все, что происходило в Раде. Возле Рады. Так у меня вот крутятся просто в мозгу такие слова. Меня обманывать не нужно, я сам обманывать рад. Это я обращаюсь ко всем тем, кто проголосовал за Зеленского. Я сама в том числе во втором туре. Так хотелось верить, так надеялись. В общем, что вам рассказывать, вы сами все видите, видит вся страна. То, что сегодня произошло и проголосовали, это еще один закон в разряд всех, которые, ну, не то, что там 100%, а действительно юридически, законно выполняться не будут. Я просто уверена, пока у нас в стране не заработают все правоохранительные структуры должным образом, пока не будет вообще соблюдения всех других законов, которых множество, ничего хорошего не получится. И с этого закона тоже, если он там дальше будет проголосован. Вот у нас, в Днепре, моя семья сталкивалась с тем, нашли участок, ну, хотели пользоваться каждый гражданин, имеет право на свою часть земли, участок бесхозный. Это было еще лет 12 назад. Обратились к положенному органу, чтобы его приобрести. Вы думаете, что? Нам отказали, такую умную ошибку написали. Этот участок бесхозный. Я дякую вам. Нам его не дали, мы не смогли оформить. Я дякую. Ми зрозуміло, зрозуміло. Ну, насправді, я вас розумію, про що ви кажете. Зараз дуже багато телеглядачів до нас звертаються, і вони кажуть саме про дуже велику корупційну складову. Як ви також саме запитали, а як вам вдалося отримати якісь свої там 12 цих соток? А про 2 га особливо сільського господарства, зрозуміло, що ми треба з вами не можемо. Треба набагато більше грошей назбирати, так? Так, ну, тобто і зараз ось ми чуємо, що насправді в державі таким чином побудована сама корумпована влада, та, тобто на верхах. І зрозуміло, що українцям, якщо буде прийнятий закон про відкриття ринку землі, то саме українцям нічого не дістанеться насправді, того, що зараз обіцяється. Тобто, ну, земля насправді якимось чином, ну, дуже непрозорий цей ринок буде. Що нам далі робити? Дивіться, з цього приводу? Одна з головних проблем, що не прописані поки що, ми кажемо тільки про перше читання, тобто другого ще немає, є шанс теоретичний внести це до другого читання, необхідні запобіжники, засоби контролю. Ну, якщо вони будуть враховуватися, ви ж самі розумієте. Я ж кажу, якщо, теоретично, так. Ну, ми бачимо, що навіть підготовка до першого читання, вона була дуже непростою для правлячої партії. До другого буде набагато складніше. Ну, знову ж таки, з суспільством це нічого не обговорюється. Ну, суспільству подається вже як факт, дійсно, що законопроект, обраний саме у версії Кабміну, він проголосований. Тобто суспільство, ви нас обрали, а ми саме за вас рішимо, вже вирішимо всі ваші питання, принципі, чи свої питання. Позицію влади сформулював дуже вдало позавчора голова МЗС пан Пристайко, коли виступав на СІТВ на «Свободі слова», він сказав, що Зеленському надали величезний кредит довіри 73%, і він просто зобов'язаний використати його так, щоб виконати ті дії, які народ України хоче. Ну, там він казав, що щодо досягнення миру з Росією, домовленості з Путіним якоюсь. Але тут фактично екстраполювання цього принципу йде сюди. Тобто 73% Зеленському повірили, і він отримав певний карт-бланш для того, щоб проворачувати і навіть такі справи, як з цим законом щодо землі. Це була його програмна обіцянка. Те, що українці не дуже читають передвиборчі програми, не звернули на це увагу або думали про щось інше, ну, це теж питання до нашої політичної, відповідно, культури. Але, знову ж таки, питання самого там обігу, воно тут не є ключовим предметом дискусії, чи варто, чи не варто. Окей, варто. Але, знову ж таки, ми говоримо про А, Б, В, Г, Д, Ж, З, Є і так далі, що, відповідно, значить, перед цим необхідно було б зробити. Взагалі, варто, щоб це було не внесення змін в існуючі закони, а це був окремий закон, в якому регламентував з внесення змін, відповідно, вже в прикінцевих, наприклад, положень. Для того, щоб чітко було розуміти весь цей механізм. Щодо зловживань, дійсно, по-перше, ринок землі також передбачає відповідну правоохоронну систему і судові системи для захисту від рейдерів там, і так далі. Відповідно, кадастр, який також буде захищений. Кадастр зараз він не може ефективно працювати, оскільки не було інвентаризації. Для цього це теж повинен час, і для цього повинні ресурси державного бюджету. Мені цікаво, державний бюджет закладали на інвентаризацію,
мобілізацію земель, якщо він з 1 жовтня почне відповідно діяти в цей от відповідний бюджет, чи є там кошти, ну, так, на це передбачені? Чи немає відповідних коштів? Далі. В багатьох країнах існує інституція, яка чітко слідкує або зобов'язана щодо, наприклад, тих же нотаріусів, повідомляти про відповідні зділки, так? Відповідний орган, який слідкує за тим, що не було спекулятивної ціни, або занадто високої, або, відповідно, занадто низької. Перевіряє також умови цього договору продання і, знову ж таки, щоб були присутні ці от екологічні вимоги, там, і незміни цільового призначення, про що, наприклад, теж поки що в цьому законопроєкті не йдеться. Також не йдеться, наприклад, про заборону перепродажу землі протягом певного часу, ну, наприклад, роки три. Для того, щоб не було так, що зараз спекулятивний капітал зайшов, купили, ціна, як ринок запустили, очевидно, буде трошки потім збільшуватися, окрім того, що в нас земля ж досить плодюча, і одна з там житись, там, Європи, дуже там, економічний, і так далі. Ну, все одно буде зростати. Тобто вони купили, трошки потримали, хоп, ну, зараз продали, і що зараз можна купити її за безцінь. А через 3-4-5 це питання ефективності її використання. Я на початку казав, да, та ж сама Голландія, це там 49 тисяч євро, а у нас 600, відповідно, доларів. І мета, в принципі, запуску сільського земель, оце, да, повинно бути, це якраз збільшення продукції з доданою вартості. Тобто у нас зараз прості культури. Да? Посіяли, зібрали зерно, продали, потім та ж сама інші країни, Італія якась, чи та ж сама Голландія, вони купують нашу сировину і з нею роблять продукти з доданої вартості, які потім втридорого продають в Україні. Тобто, очевидно, про що варто було всі також... кажуть, але ж не кажуть це в уряді. І насправді, якщо ми зараз кажемо, ну і передбачено в цьому законопроєкті, що насправді іноземцям не будуть продавати землю, але ж все ж таки перед цим буде референдум, всеукраїнський референдум. Тобто референдум не провели з приводу взагалі відкриття ринку землі цього законопроєкту, але ж проведуть референдум, чи варто продавати цю землю саме іноземним державам, іноземним транснаціональним компаніям. Хоча насправді ми всі з вами розуміємо, що це не проблема через підставних там фірм, ми українські, все ж таки, ну, це не проблема взагалі. І знову ж таки, а закладені чи гроші, і які є законопроект саме цього референдуму, коли він буде прийнятий, цей закон? Дивіться, щодо першого питання, щодо того, чому референдум не був проведений, колега правильно зауважив, що ще рік тому Зеленський заявив під час початку своєї передвиборчої кампанії, да, що він буде відкривати. Але ж на це ніхто не звернув уваги. Ні, ну звернули, звичайно, але ж там дуже багато було різного роду обіцянок і таких екстравагантних кроків, про які, ну, теж багато говорили, це питання якось відійшло. Але він, треба віддати тут йому належне, його наполегливості, послідовності. Він фактично від самого початку свого обрання казав, що він виступає за продаж землі і вимагав, щоб в цьому напрямку контрольована ним фракція рухалася якомога швидше, і уряд також. Так що тут, в принципі, нічого такого не відбулося. Питання дійсно в тому, що дуже болюче питання – щодо можливості продажу її іноземцям української землі. Це питання, оскільки не сприймають там за різними опитуваннями 58% чи там 60 з чимось відкриття початку продажу землі в тому вигляді, якому прийняла фракція «Слуга народу» з позафракційними, то що стосується продажу іноземцям, то там не сприймає ще набагато більше. І, звичайно, яким чином влада намагається, що це за обіцянки провести референдум? Це може бути просто намаганням, що називається, випустити пар у свісток, щоб люди відволіклись, да, і потім якимось чином чи так прописати його, що воно фактично буде мати тільки консультативну функцію, а рішення буде прийматися на рівні Верховної Ради тощо. Тобто, уявити собі, що якщо питання буде винесено так, чи підтримувати ви продаж землі, української землі іноземцям, що більшість громадян за це проголосує на референдумі, так, це фактично нереально. Але ж знову я кажу, якщо навіть в законі буде прийнятий такий пункт внесений, що іностранцям не можна продавати українську землю, то, в принципі, ми будемо мати, ну, з типовою комбрадорською схемою. Ви згодні зі мною? Ні, там йдеться про те, що буде внесений пункт щодо проведення референдуму. Але ж функція цього референдуму
Я знову ж кажу, це може бути тільки консультативний, наприклад, референдум. Дивіться, цей референдум там передбачається, якщо там обмеження йде в цьому законопроєкті до 2024 року, то цей значить, референдум типу, можна організувати там, на 2023. Але зараз в законі існують виключення, які дають можливість уже компаніям, які мають іноземний капітал в Україні, які протягом 3 років отримали там роботи, через цим вони можуть вже купувати так? Відповідно зараз. Тобто, фактично, за цим законом, який прийняли, вже іноземці можуть купувати землю. Вже іноземці можуть, але ну, не всі, але певний перелік, але це велика кількість компаній, які, в принципі, вже це можуть відповідно здійснити. Тобто, і, звичайно, що іноземці, да, це типу інвестиції і так далі, але це можна буде здійснювати вже з певною відстрочкою. Да? Та ж сама Польща, це скільки там, десь 12 років до того моменту, коли вони відкрили свій ринок для громадян з Європейського відповідно союзу. Ті країни, наприклад, які зразу відкривали, Латвія, якщо я не помиляюся, то в них вони потім вже вводили додаткові обмеження і фактично здійснили перерозподіл цієї землі, оскільки в них там більше 50% отримували землю вже іноземці володіли. В Литві, здається, 80% іноземців. І потім знову ж вони вводили додаткові обмеження. Тобто у нас є можливість якраз використати весь цей вже негативний досвід, який був, залучити найкращий і одразу прописати максимально досконалий законопроєкт. І ви про це самі сказали, що насправді ну, відомство Мілованова каже, що вони вивчили 35 моделей ринку землі, але жодним чином ніхто цього не бачив. І суспільство, ну, до суспільства це не було доведено, його ніхто не бачив. Тобто, і зараз яким чином будуть здійснюватися поправки до цього законопроекту, ну, дуже великі сумніви. Давайте ще приймемо дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Миколаївська область. Николай Владимирович, задаю вопрос. Дуже приємно. Як в школі нас вчили, лапоть один стоїть на всій землі, а на втору землю я не можу поставити, тому що вже не моя земля. Це було як в історії в нас. Це всі гадають, було, як це зараз буде. Можна мимо тої землі пройти, яка буде продана. Ні, ну, звичайно, як ми бачимо вже зараз, якщо приватна власність, то там хто будь-хто заїхати або пройти не може. Тобто, якщо власник там поставив якісь, огородив її і поставив там якісь правила проїзду чи переходу, то будь-хто бажаючий. Ну тут то можна, але не треба. Бо будуть ні, стріляти. Не те, що не треба, можливо. Взагалі не можна. Якщо там стоїть забор і охоронець. Так. Ну, гадаю, що ми відповіли на запитання нашого телеглядача. Давайте перейдемо до європейців наших, до наших західних партнерів. Відкриття ринку землі в Україні підтримують у Євросоюзі. Але застерігають, при відкритті ринку землі потрібно встановити гарантії, щоб уникнути надмірної концентрації землі в одних руках. А в основі системи державної підтримки мають бути невеликі фермерські господарства. Відповідну заяву оприлюднило представництво Євросоюзу в Україні. Євросоюз він підтримує, але ж він каже про те, що не транснаціональні корпорації повинні зайти на ринок української землі, а саме приділити увагу маленьким і середнім фермерським хозяйствам. Ну, Євросоюз це шляхом і вашим, і нашим. З одного боку, каже, окей, ринок землі все добре, прекрасно і так далі. Говорить про те, що Україна може залучати 7 мільярдів. Десь гривень, да, 7 мільярдів гривень щороку від продажу відповідно землі, але з іншого боку дійсно робить наголос на те, що якраз фермерські господарства, тому що більше країн Європейського Союзу саме таким чином рухає. Коли людина прив'язана до землі і життєвий цикл до цієї, вона не займається спекуляцією на цієї землі, а держава її заохочує, зокрема, в напрямку того, що вона робила продукти з високою доданою відповідно вартістю, це добре для економіки, це добре відповідно для країни. Але знову ж таки, поки що про це якраз мова не йде. Чому виходять аграрії, зокрема, без будь-яких там політичних прапорів там, і приєднання до яких політичних, ну, крім того, аграрна партія, здається, вона присутня, об'єднання там ВАРТИК, як Всеукраїнська аграрна рада, але найбільше вони перекривають, відповідно, ж дороги вже і так далі, якраз через те, що в них не буде можливості її купувати. Тому що ціна грошей в Україні висока, вони не зможуть підтримки держави конкурувати. Вони не мають.
немає програми відповідної. Вони не зможуть конкурувати ні з агрохолдингами, які є зараз в Україні, ні з відповідно іноземцями, які мають можливість залучати кошти під там 1-2, там максимум 3%, а у нас відповідно скільки менше 18-20, очевидно, не буде. Плюс ще ж застава. Вам же гроші ніхто так просто не дасть, під чесне слово. Застава. Ну, а що вони будуть заставляти? Скільки, які в них там будинки, які в них можуть бути кошти, скільки буде коштувати відповідно земля. Тому звичайно, що варто було йти тим шляхом, щоб спочатку покращувати економічну ситуацію, збільшити ефективність використання відповідно землі, ну а потім вже здійснювати відповідно продаж. Плюс безумовна підтримка цих аграріїв, фермерів. Фермерських господарств однозначно має бути. Зараз, відповідно, її такої немає. Якщо ми говоримо про компанії, в законі прописано, що українські компанії, за українським законодавством, а за умови, наприклад, якщо компанія була українська, а ми акції, наприклад, більшість продали іноземцям, так? Або взагалі її потім продали, то як тоді це буде власність? Земля їм не переходить, чи вона відповідно переходить, чи вона повертається, який буде механізм? Ну і низка інших також питань тут може бути. Просто знову ж таки, не хочу, щоб дискусія йшла про те, що от, значить, продають там землю, не можна ходити, не можна нічого з нею буде робити. Мова про це не йде. Ну, зрозумійте, у вас якщо... є теж своя земельна ділянка, якщо у кого є будинок, у вас є забор, не буду ходити. Не про це ж мова. Мова йде про кінцеву мету, про ефективність і про дійсно того, щоб не було цих спекуляцій, а ми робили так, щоб економіка України розвивалася. І ми переходили з країни, яка сировину постачає, на чому теж він заробляє, до країни, яка буде продукцію з високою доданою вартості, що нам буде більше плюси. І це буде краще відповідно економіка. Тому ця логіка, вона порушена. З одного боку, політичні сили, інші, опозиційні. Замість того, щоб пояснювати оці от всі, в принципі, прості речі і такі елементарні, займаються тим, що вводять якісь наративи політичні. От, значить, там, Богом дана земля, от така там не ходити, от нас там гену. І «Слуга народу» те ж саме, розумієте? В них головна – це от треба дати право. Ну, окей, мета яка? Просто, типу, продавати? Фактично, мета – це наповнення бюджету, оскільки, очевидно, що у нас великі боргові зобов'язання і так далі. Цих але знову ж таки… вже дуже великі сумніви щодо поповнення бюджету і так далі. Тобто, ну, ви зрозумієте, що я, наприклад, також саме дуже… Ну, не дуже я вірю в те, що у нас насправді буде продаватися земля, якимось чином поповнюватися бюджет. Мені більше так здається, що на, там, як це кажуть, наверху буде якісь домовленості з якимись компаніями, іноземними інвесторами чи просто бізнесменами, а можливо це все ж таки з самого початку, як і ви про це кажете, пане Ігоре, це велика складова саме маніпулятивної такої ринкової вартості, з вартістю землі. Ну, тому без інвентаризації про вартість не можна говорити. Вони кажуть, нормативна грошова оцінка. Яка ж може бути нормативна грошова оцінка? Зараз взагалі немає врегулювання ніякого ринку. Звичайно, нормативна грошова оцінка до землі, яка має свою родючість. Так, через родючість треба визначати, скільки вона може коштувати. А нормативна грошова по всій Україні там 2200 доларів, про які... Тому зараз сказати про поповнення бюджету, це взагалі дуже зарано. У нас ще є дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий. Представтеся, будь ласка. Ви мене чуєте? Чую. Добре, пане ведучий, шановні політики. Вас турбує сільський голова Тернопільщина. Дуже приємно. Скажіть, ви вводите, всі вводите наші селян в оману. Кожному 2 гектари землі. У нас на сьогодні є в запасі землі 178 гектарів. Як ми можемо поділити? На сьогодні в мене є 1200 виборців. Як ми можемо дати кожному 2 гектари? Закон каже до 2 гектарів при наявності земель. А ви десь там говорите кожному 2 гектари. Закон каже чітко до 2 гектарів при наявності землі. Це є, як ми можемо...
Зрозуміло, зрозуміло ваше запитання. Насправді, якщо ви міський голова, то в межах сільський голова, то в межах села 2 га, тобто це в адміністративних межах вашого села, селища. Ну і знову ж таки, це питання до району, до якого району ви відноситесь. Якщо це селищний голова і в межах самого села, то це тільки під забудову до 25 соток. Ну, наскільки я пам'ятаю, земельне законодавство з власного досвіду. Я все ж таки пропонував би, дивіться, всі питання землі, їх можна умовно поділити на питання до 13 листопада сьогоднішнього дня і що буде після цього, оскільки сьогодні саме був прийнятий в першому читанні закон про обіг землі. Тобто, що йде зараз про паї, про осінноділи, ну це, звичайно, цікаве питання, проте це все окремо. Ми зараз кажемо саме про, дійсно, сьогодні головне питання, як ви правильно зауважили, це прийняття цього закону в першому читанні про обіг земель сільськогосподарського призначення. І саме тут є дійсно дуже багато підводних мін, які вже заклали, і в тому, що він не пророблений, в тому, що не було необхідних консультацій, звернення, вивчення суспільної думки тощо, то, що він поспіхом приймається. Ну і це, до речі, в тому, що ось коли ви почали казати про реакцію Євросоюзу, зокрема, представниця Євросоюзу Віола фон Крамон, вона і казала, що режим, турборежим, який Верховна Рада війшла, він не прийнятний, оскільки якість законів не є такою, що задовольняє, і закони не узгоджуються з іншим законодавчим полем. Тобто те, що зараз приймається, воно теж під собою несе дуже багато загроз, оскільки це навіть не окремий закон, а це поправки в інші закони. Тобто це якісь точкові спроби вирішити питання, а не комплексний підхід. І сам і тут дійсно до другого читання, чи вони будуть ці всі загрози ліквідовані, ну хоча більшість з них це питання дуже серйозне і відкрите. І малоймовірно, на жаль, якщо буде сьогоднішній поспіх. І скажіть, будь ласка, ну ось таке політичне. Ми зараз знаємо, що начебто фракція «Слуг народу», вона поділяється на 3 групи впливу. Одним із груп впливу є саме пане Ігор Коломойський, який казав свого часу, що він продаж, категорично проти продажу землі, він проти відкриття ринку землі. Більш того, там неабияким словом не дуже назвав і пана Милованова, що каже, ну він там дуже трохи лайкає. Так, так, і ну, до чого Милованов, до речі, і не був проти. Він каже, ну так, я такий, ну що тепер робить? Далі будемо працювати. Скажіть, будь ласка, чому тоді і яким чином вони знайшли всі ці необхідні голоси? А це лише перше читання. Все ж таки, тут не треба перебільшувати. Інтрига залишається, да, інтрига до другого. Дійсно, вони можуть потім сказати, що... Потім можна буде казати про дуже красиву гру, коли в першому читанні голосували, і хтось буде розраховувати, що вони дадуть... Ну, не хтось, а президент Зеленський та його офіс на чолі з паном Богданом буде розраховувати, що вони нададуть голоса і в другому читанні. Але або дійсно, навіть, група... наприклад, президент Володимир Зеленський вийде і скаже, я почув народ України, ніякого більше не буде у нас відкриття ринку землі. Ну, можна таке, скажімо? Він може заветувати, в нього є відповідне право, або відправитись на... Тому що дійсно його підтримує більше 70%. Я особисто підтримую президента Зеленського, але ж на цьому питанні. Зараз 66 показує остання соціологія, Разумкова 66%. А Київ взагалі 54%. Справа не в тому. Там не 3 групи, там 10 груп насправді. Там є притікання, є протистояння, ну там відносно, якщо дивитися там по кількості, але група Коломойського дійсно зараз проголосувала. Тим самим вона показала Володимиру Зеленському, що в неї фактично така золота акція, оскільки дійсно, колега правильно каже, що там не дораховувалося відповідної кількості голосів, а зараз відповідно їх знайшли. То він показав, що от я можу їй не допомогти. Але є інша група, там Павлюка, яка, наприклад, не проголосувала. Тобто є теж відповідно нюанси. Знову ж таки, правильно абсолютно ви кажете, що не факт, що вони підтримують у другому читанні, насправді. Але тут є люфт, певний, який залишила фракція «Голосу», яка зараз утрималася. Так, так. Фракція «Європейської солідарності», вони взагалі якась цікава позиція. Ми тут, типу, проти, але вже поправки готуємо. Так ви що ви проти цього законопроекту? Які поправки ви можете відповідно вже вносити в них? Типу, от ми там хочемо захистити. Я ж кажу, і на трибуні вони були всі разом. Батьківщини
Батьківщина не проголосує, очевидно, після такої серйозної політичної заяви, яка здійснила Юлія Володимирівна, не буде. Ну, зрозуміло, що опозиційна платформа «За життя» так само не буде. Давайте ми зараз, пане Юре, давайте ми зараз звернемось до опитування наших глядачів. І вже відомі результати нашого опитування на сторінці Facebook. Отже, 90% глядачів нашого каналу, які брали участь у голосуванні, проти скасування мораторію на продаж землі. 90%. Ну, це, звичайно, не репрезентативне видання. Ну, це зрозуміло. Це не ваші, але ж ну, це тенденцію, скажімо так, тобто, позначає. Глядачі чули вашу, тенденція... саме те, що кажуть наші гості, наші експерти. Ні, ну ми далекі, я думаю, колега погодиться, що ми далекі від думки і такого намагання думати, що це ми їх переконали в тому, що вони, в тому, що землю не треба продавати. У них, напевно, 100% вже є власний погляд на це питання, власна система аргументації, і, звичайно, вони підходять до цього питання вже з сформульованим цим поглядом своїм. Але ж це дійсно відображення тенденції того, що більшість населення України проти продажу землі, і це така загальна рамка. А те, що ми казали, що дійсно питання полягає в тому, що навіть якщо підходити до цього процесу, то потрібно підходити дуже обережно, дуже ґрунтовно, комплексно, фахово, а не так, як це, на жаль, зараз зробила «Слуга народу» фракція. Ну, зрозуміло. Тобто і пан Ігор постійно про це каже, що справа не в тому, що відкривається ринок землі. Тобто ринок землі сам по собі, він має право на життя, як в європейських розвинених країнах. В світі, у всьому світі. Навіть, до речі, і в Росії. Тобто цей ринок відкритий, і він працює. Але ж дуже-дуже багато є умов саме до тих людей, які хочуть. І навіть ті люди, які хочуть займатися агропромисловим в комплексі цим бізнесом, вони... ну, 10 або 100 разів навіть подумають, чи варто їм вкладати в цю землю гроші, і яким чином вони її будуть повертати. Ну, так я розумію. І, до речі, як і у Франції, і Росії, дуже багато. А зараз ми бачимо тільки одне, що цей законопроект, цей закон, ну, він взагалі не удосконалений. Тобто дуже багато більше запитань, чим відповідей, як далі буде працювати. І, наш уряд поки що не дає на всі ці запитання і суспільство, і експертів ніяких відповідей. Ніяких. Ну, безумовно, треба розуміти, що референдум часто може бути, ну, якщо питання, то соцопитування, ви кажете, просто плебісцитом, а за деяких умов навіть лохотроном. Як питання сформулюєш, як підготуєш медійний супровід його, так відповідно люди проголосують. Ви зараз питаєте про мораторій, а, наприклад, чи там погоджуєте ви з відкритим там ринку землі, будь ласка, за умови, що вона не буде залишатися іноземцям. І результат може бути абсолютно інший. Ну, інші формулювання теж може бути, відповідно, різні результати давати. Дякую. Дякую нашим гостям. Цієї години зі мною в студії були кандидат політичних наук Ігор Петренко та політолог Андрій Миселюк. Це програма «Прайм Аналітика». Дякую за змістовну розмову та передаю слово моєму колезі Руслану Коцабі. Він працюватиме для вас наступну годину. Тож, Руслане, тобі слово. Вітаю, Іване. Я вітаю наших глядачів. Попереду дуже багато цікавих тем з дуже цікавими гостями. І за кілька хвилин в цій студії буду працювати для вас я, Руслан Коцаба. Дочекайтесь.